всіх охочих кременчужан безкоштовно навчатимуть грі на музичних інструментах. Відповідна можливість з'явилася у містян завдяки проєкту музиканта Олександра Карася. Його гурт гастролює Україною та виступає на музичних фестивалях. Музика для Олександра стала невід'ємною частиною життя. Хлопець вирішив допомогти бажаючим в реалізації музичної мрії. Я навчився, не ходя в музикальну школу, і багато хто хотів би навчитися, вони не можуть, тому що це ж треба йти в музикальну школу, на цьому у них і бажання пропадає. Так ми робимо проєкт, в який може прийти як і дитина, так і взрослий чоловік. Чоловік може прийти навчитися на будь-якому інструменті. Гітара, соло-гітара, бас-гітара, барабани, клавіші. Реалізувати проєкт Олександру допомогли участь у програмі «Громадський бюджет», управління молоді та спорту та організація «Молодіжна щаслива родина». Вчителями стануть справжні професіонали свого діла, які не один рік працюють у цій сфері. Люди, які закінчували музикальну школу, які пройшли це все, знають ази. На опиті вони вже виступали і не раз на сцені були. Тобто вони знають своє діло. В рамках проєкту «Музичний танцив» 6 серпня відбувся концерт, на якому мали змогу виступити гурти з різних міст. Також на концерті виступили учні одного з викладачів проєкту. Діти займаються лише пару місяців, а вже показують чудовий результат. Всіх охочих опанувати музичні інструменти чекають за адресою вулиця Троїцька, 1Б. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.